відкрито продажі на концерт Brunette Shot Blondes. Гучні інді-рокери, які підірвали простори інтернету своїм сенсаційним вірусним відео на пісню «Кнак-кнак», їдуть до Львова із концертом. Ring, please pick up the phone. Know that I'm asking for too much. Brunette Shot Blondes не часто тішать своїх фанів сольними концертами в Україні, тому не пропустіть можливість потрапити на презентацію нової програми романтиків. Відбудеться концерт 25 жовтня на сцені Fest Republic. Початок 20:00.